З вами знову Бін-Бін. Ми продовжуємо проходити Sherlock Holmes The Awakened. Ми закінчили на другому акті. Ми перемістилися до порту. І будемо розпочинати далі. Так, ми у порту. Так, у порту. І, до речі, нам сказали, що ми можемо спілкуватися з оточенням. Можливо, не усім, звичайно. Сюди можна зайти? Так, можна. А ще можна контактувати. О, Ватсон. It appears that the saltpeter explosion rattled the locals. Can't blame them for staying at home. Ага, залишаються вдома. Так. Я начебто знімала капелюха вже. Чого він знову в капелюсі? На місці викрадення Кімігії. Так, це ми... О, у нас щось нове. Неймовірніше, Кімігію викрав моряк. Так, ми це читали. Так. І чого він передягнувся? Я ж була у іншому одязі. Я була отак одягнена. До речі, по книгам Шерлок Холмс не носив капелюха, він носив шарфи, а капелюха не носив. Капелюха йому вже зробили у фільмах. Тому будемо по класиці. А що у нас тут нове? Хто викрав Кімігію? Де Кімігія зараз? Хто викрав? О, у нас замало зовсім для цього. Візитівка, але вона блакитна. Це не досюди. Ні, досюди предмети. Ні, нічого поки що. Тільки зникнення. Документів, свідчень нема у нас. А тут що у нас? Ні, ще зарано. Так. Так краще, значно. Oh, hardly a reputable establishment. I've seen worse. Так, Холмс бачив гірші. Де ж ти бував? Оголошення про зниклу людину. Допоможіть. Гірвеша немає вже тиждень. Будь ласка, скажіть, якщо побачите. Спитайте Даю у нетрях біля порту. Червона тканина над входом у будинок. Хтось зник. Гірвеш. Біля порту. Червона тканина над входом. Ой, я тут трохи. Знищу будь-яких шкідників у будь-якій кількості. Оплата лише готівкою. Запитувати... Герван, так? Є вільні місця до Оукмонта, Масачусетс. Харон відпливає наступного вівторка з другого пірса. З офіціанткою? Чи барменшою? Greetings, miss. I'm hoping you can help us. We shall soon see. Ого, скільки у нас усього з'явилося. Давайте спочатку роздивимось, узнаємо її характеристики. Бліда, потріскані губи. Сліди блювоти. Ранкова нудота. Вагітна? Чи що? Живіт. Трохи збільшений. Напевно, так. А, киця десь.
штани трохи затісні. Затісні, трохи затісні. Оце. Живіт, сліди блювоти, штани, бліда. Шинкарка. Шинкарка. Я гадала, вона барменша. Добре, шинкарка вагітна, але термін невеликий, на що вказує трохи збільшений живіт і ознаки ранкової нудоти. Потім потріскані губи і бліде обличчя свідчать про погане харчування. Вона ще не знає, що при надії тому носить свій звичайний одяг, хоча тепер він на неї трохи затісний. Не думаю, що вона не знає. Не знає, що вагітна. Намагається приховати вагітність. Оце. Так, це визначили. Піти? Ні, ще зарано. Щодо інциденту. Так, шукаємо. My colleague and I are seeking a burly man, above average height, with workman's boots. Half my customers, then. Your description hardly narrows things down. Давайте це спитаємо, а потім вже докази будемо пред'являти. I heard tell of a recent explosion in the port. What do you know of it? Yes. Something exploded in a ship's cargo hold. Caused a terrible blaze. The sky was red with smoke till morning. Where precisely did it occur? The ship sank near the third pier, next to the dockyard. Так, потім підемо подивимось. Це... Що в нас ще є? Герве, що? Давайте спочатку це. Doesn't look like anything to me. Не знаєш? What do you know about this poster? A foreign woman asked to put it up. She's plastered them all over the port. Any clues as to her whereabouts? None. It was hard to understand what she was saying. Іноземка. На місці викину Кімігію була друкована візитівка з написом Roy Soulsby London. Давайте запитаємо, знає, чи вона Роя. Are you familiar with a Roy Soulsby? Roy Soulsby? I know the name, but he's not one of my regulars. My guess is that he works somewhere around here. Around here. Неподалік оглянемо. Ви вагітна. Вітаю! Your clothes are already tight and soon they won't fit at all. How far along are you? I thought I'd hidden it better. How did you know? Are you a doctor? In a manner of speaking. He's not. He merely has the ego of one. I apologize, miss. Mr. Holmes is fond of his observations, but I am the doctor here, not him. Do you need any help? I'm fine, thank you. I would rather not discuss my condition, nor let word of it spread. Вам не все переклали. Він каже, він не доктор, але доктор я. Вам потрібна допомога? Вона каже, що ні. Ні, так ні. Йдемо, Ватсон. Отут ще є двері. Оглянемо. Це вийти? А це також вийти? І куди ми вийшли? Що у нас по мапі? Проклята русалка. Це ми тут зараз. Прапором України зробили. Це нам потрібно все оглянути, щоб відкрити щось. Знайти гірвеша. Червона тканина над входом у будинок. Біля порту. Хто це тут? Леді, вам потрібна допомога? Шерлока Холмса? Ні? Добре. Туди не пройти. Хтось спить під дощем. Просто так. Портові нетри. Десь тут повинен бути знак на двері червоний. The coffin won't go away and the doctor's too pricey. Тут є доктор, можете його запитати. Там хтось порпається. У воді чи де? The coffin won't go away and the doctor's too pricey. What are you looking at?
You like to watch how a man suffocates himself for food? Та ні, я просто... Вибачайте. Is there a doctor? A man is very sick here. Є It sounds as доктор. though those people will need my help. Нова справа, срібна течія. Заклик про допомогу. А хто питав там? Отам питали. Але вони не активні. Чи хтось у цьому чоловічі? Слухай ти. Та What are you блін. looking at? You like to watch how a man suffocates himself for food? Не Hello, він. this is Dr. Watson. We'll take a look at your friend. Ну, приступай, Ватсон. А, я повинна оглянути. Freshly dug up treasures, it seems. Свіжо Everything викопані. ends up in a river. It's a good thing these people take something from it. Ну так, хоч щось отримують. The water has a curious whitish tinge to it. The subject is hyperventilating. He has a pale face and dilated pupils. А на четверте потрібно Q, так? Знебарвлена шкіра. Dilated pupils, decolorized skin, necrosis. What do you make of this, Doctor? All signs point towards acute poisoning. It could possibly be due to chemicals. I won't jump to any conclusions yet. Гостре отруєння через хімічні речовини. Напився води цієї чи що? І що далі? Ватсон. It's a large harbor. If our kidnapper is hiding here, finding him won't be easy. Та тут людині погано, не до викрадача. Чи все вже? Тут хтось вже молиться. Усе. Допомога вже не потрібна. Ми не надто далеко зайшли за пошуком. Привіт, малетя. Вон там кістя. А стопе. А, ми сюди повернулися. Ага. А де ж нам знайти позначений зірка Гібралтару шукає Теслю та здібних... Та ну що так швидко-то? Здібних моряків. Писати капітанові Ахау, поштове відділення. Так, зникає швидко, капець. Потрібні сильні чоловіки для чесної праці. Запитуйте в пабі щосереди. Усе. Вибачайте. Вибачайте. Де я? Ага, ми все ще в портових нетрах. Я гадала, що я кудись зайшла не туди. Ma Dalton swears she saw ghosts in warehouse too. The coppers even went over there. Must be serious. Привиди? Really? О, нова справа. Будинок із привидами. Енчі? Ми будемо привидів розслідувати? Так.
Ma Dalton swears she saw ghosts in warehouse 2. The coppers even went over there. You must be serious. Тут не позначені двері. Де ж вони знаходяться? Це якась копальня вже. А ми звідси прийшли. Уф. Так. The coughing won't go away and the doctor's too pricey. Може потрібно назад десь? Ні. О, тут щось The є. coughing won't go away and the doctor's too pricey. Pile of rotten food. It carries danger, but not of the kind that we witnessed. Їжа. Хвороби безхатько. Ага, це докази для хворого. От тут щось. Gruesome. It's been decomposing for weeks. If this were the origin of the disease, it would have started sooner than a few days ago. Песик. The waterway goes under the buildings. We'll need to find other open sections in order to continue our search. Потрібно знайти інший відкритий. Ти що, молишся, Холмс? Ти ж наче невіруючий. О! Ти хто? Ми так у чужу будівлю зайшли. Вибачайте. Гадаю, це буде слово дня сьогодні у мене. Hello, lad. Is this where I may find Dea? You read the post? Yes? You know where my brother Girves is? Sadly, no. Well, not yet. А, це той, що об'яву залишив, що Гірвеш. Так, добре. Де востаннє бачили твого брата? Where did you last see Girves? He worked at a, warehouse. This man, Roy Solby, gave him the job. He paid him a necklace. Намистом заплатив за працю? Щось тут нечисто. Do you still have the necklace that Solsby gave to Girves? Girves left it near the, shrine. I tried to sell it to buy medicine, but no one wanted to buy. Такий гарнюня, хлопчик. Да, я тут? I want to speak to Dea. Is she around? Amma, my mother, she got sick after the fire. Big red smoke. She couldn't breathe, so I took her to the doctor. Now I am in charge. Як виглядає Солсбі? How would you describe this Solsby? He was big and strong. He had a big scary eye. Scary, you say? Yes, like it was made of metal. Don't go anywhere. Це іноземці свідчення хлопчика. Так, оглянемо. Ще нічого? I miss Girves. Do you think he's okay? Це Гірвеш? This cheap pendant looks like silver, but it's only made of tin. No surprise the boy couldn't sell it. Роботу зробила, а ще не дурили.
Так, хатинка. Ватсон, що ти How скажеш? can I help? I could try and flag someone down. Підстерегти когось? Та ні. Де тут червона позначка? Так, давайте поглянемо нові справи, що у нас з'явилося. Так, схожий на кулон з амонітом, схожий на срібний та насправді виготовлений з олова. Хлопчик не палець, каже, що цей кулон Рой Солсбі дав Гірвишу, і той залишив його рідним у надії, що його можна продати. Рой Солсбі то є що? Свідчення хлопчика не пальця. В одному з будинків у міських нетрях біля порту живе хлопчик років 10. Схоже, він приїхав з Непалу. Він виснажений, погано харчується. Його матір Дая потрапила до місцевої лікарні і стала погано від диму після нещодавнього вибуху. Хлопчик каже, що його брат Кірваш зник після того, як його найняв Рой Солсбі, кремезний чоловік з металевим оком. Він також згадав про те, що Гірвес залишив на вівтарі кулон, яким йому заплатили за роботу. У нас ще діалог чекає. Хворий безхатько. Це вже інша справа. Огляд безхатька виявив ознаки отруєння шкідливими речовинами, що містяться у воді. Джерело забруднення може розташовуватись вище за течією. Купа гнилої їжі, яке сконули у воду, навряд чи є джерелом. Мертвий пес, що розкладається у воді, перебуває там уже декілька тижнів, а тому захворювання поширилось би раніше. Це на мапі пошукати. Склад із привидами. Це нове у нас. Після повідомлень про привидів склад номер 2 у порту обшукувала поліція. Заклик про допомогу. У портових нетрах міста хтось кликав лікаря. Можливо, Ватсон міг би зарадити. Ми підходили, Ватсон нічого не зробив. Портрет шинкарки. Гірвеш. Так, ми знайшли тут хлопчика. Рой Солсбі. Якось зв'язаний з хлопчиками з нашим пошуком. А тут ще нового нічого не з'явилось. Усе йде до Роя Солсбі. Ну, окрім привидів та оцього. А течія десь там продовжується, де ми? Тут же не показано. Чи показано це білий пунктир? Ми тут десь? Як прийти до... ні, це просто перетин. Ми вийшли звідси. Повернули сюди, начебто. І тут десь будинок був. Потім вийшли сюди, так, сюди. Нам потрібно десь вище поріс, і чи тут ми от провулок. Коли не бачиш, де ти бродиш, складно. Ну, вище за течією, але там дом стоїть. Куди вище? Як вище пройти? Ось тут міст. Можна порозмовляти з чоловіком. То вона подохла там уся, яка риба. Навіть якщо зловиш, то не треба її їсти. Так. Ми десь... Отут ми, напевно. А вище за течією... Це тільки сюди, напевно. Туди там нема нічого, не бачу. А він ж це жовтий той, що з нами розмовляти не хоче. Там є прохід.
А це з привидами. А що там? Ma Dalton swears she saw ghosts in warehouse 2. The coppers even went over there. Must be serious. Склади. Де на мапі? Ага, ось ми тут. Сюди вийшли. О! О! Червоним помічено. Good evening, Constable. I heard some people talking of ghosts in this warehouse. Gossips, all of them. An old lady neighbour saw some lights and ghostly shapes in the middle of the night. She heard music too. Turns out this was the warehouse of Grandpa Kujak. He owned a business with theatre props for scary shows. I went in and... well, it is a bit creepy. But I think it was probably just some kids fooling around. Do you mind if I take a look inside? Not at all. It's like Madame Tussauds, only worse. I'll be on the beat round the pub for the rest of the night. Damned explosion. Good night, sir. Ми знайшли склад з привидами. Знайдемо місце для розслідування. Там я хотіла ще... Тут щось активне було. Ось, ось. Труба. This pipe disposes of waste water from a factory, a possible culprit, but would likely have caused trouble a long time ago. Moving on. Ага, ми вірно рухаємось по двом завданням з приводами та з хворими. О, тут також. Human waste. Despite looking fairly hazardous, I doubt it could cause such acute poisoning. Ну так, там I can't see any other major source of contamination in this section of the waterway. Perhaps another place. в іншому місці. Ну там хімічні речовини були. Тому... Так, давайте привидів оглянемо, щоб не загубитись. Раз ми вже тут. А куди заходити? О боже, що An це? effective contraption. It still works. Це одяг? О, там Q можна використати. Ватсон? If we stay out much longer, I'm going to need some supper. Do you feel like a meat pie? Не їм м'ясо, Ватсон, вибачай. О, ти чого стрибаєш? Сліди. І на потолку. Це труна? They opened the casket and left marks. Наче навмисно. Так. Там щось є? Дерев'яні тріски. There was a box in the coffin. It was removed quite recently. Прибили недавно. О, тут щось. A herbal odor with an acylic base. Liquor? Лікер? Хто там сидить? Ще й з косою. А можна перестрибнути?
Передній, наступний. О боже. Він живий, типу, так? Мрець живий. Ну, не мрець, як виявилось. Але живу людину поклали у труну. І він намагався вибратись, так? О. Who is this intended to scare? Ну, когось налякали. Короче, тут хтось спеціально усе так підстроїв, щоб лякати інших. Так а нащо? Ну і що? Бракує ящиків. Several crates are missing. Буде розслідування цього? З ящиками. Ні, нема нічого для клацання. Ой. А тут? Bottles of various shapes and sizes. I detect a mix of chemicals and aromas. О, хімічні речовини. Може звідси щось витекло? A small cart left those tracks. Маленький візок. That's most likely the ghost the old lady saw through the window. Це як в «Один вдома», коли він там клоуна у ванні робив. Inspired by the legend of Sleepy Hollow. О, сонна лощина тут навіть. Цікаво. Там щось нове з'явилося? А, ми так не можемо пройти. І друге щось з'явилося. А ще друге з'явилося. Оце тут щось? Ні? Я бачу тільки один. А, ось тут щось. Ватсон, відійди. Хтось вирішив відтворити сонну лощину. У нас недостатньо ще. О, тут щось було. Сапог. Somebody had fun. Так. Ага. Інший варіант, він щось поклав чи достав? Ні, поклав 2 ящики сюди. Чи достав 2 ящики? Ну, судячи по відпечатку, то це оце. Та, блін. Тут ще щось є? А, тут щось. Phosphorus, used recently. Фосфор. Where is this going? Кудись наверх. Ось сюди. А тут з'явилося. Ватсон. Ну так. Інший варіант навіть можна не розглядати. Наступно. А він один. Ну. Хто ж це повірить, ну? Отак.
А, ми просто вийшли. Я гадала, він відчинить там, щоб далі розслідувати. У нас ще третє щось. Зверху може. Ватсон, відійди. Не заважай. Ну. Він відчинив труну, дістав ящики, поклав їх на візок і потягнув. Навряд чи він в такому вигляді роз'їжджав. Але тут труна зачинена. Мені здається, може цей варіант? Але у нас чогось не вистачає. У нас ще не уся картина вимальовується. Ні, виходити мені не треба ще. А що нам ще оглянути, щоб четвертий значок з'явився? У нас не вистачає четвертого. Зверху щось є, може? Як потрапити наверх? Ватсон? If we stay out much longer, I'm going to need some supper. Та досі Do you про feel like a meat їжу. pie? І туди ніяк не потрапити. Що в нас тут по доказах? Труба, що зливає людські відходи, веде прямо до води, але цей потік і без того майже повністю складається з відходів. Тому я маю сумніви, що ця крапля в морі має будь-який вплив. Ще є труба, яка зливає стічні води за воду. Вона могла бути головним підозрюваним, але труба стара. Ймовірно, вже давно би спричинила проблеми. Так, склад з приводами. Спочилий власник складу займався створенням театрального реквізиту. Ага. Якщо після обшуку нам знадобиться констебль, його можна знайти коло пабу «Проклята русалка». І все. З Кімігією у нас поки що не заладилось. Ми тут застрягли з привидами. Ну тут щось... А, це знизу показує. Один, два, три. Ага. Ящики. Але ж ми підходили до ящиків. Ага, показує, яких нема. Бракує ящиків. Так, де нам їх взяти? Нам потрібно ящики поставити сюди. No brand or markings. It looks like a bulk product. О, тепер з'явилося.
Щось наливає. Дуже смішно. Так, усе, можна затвердити. Той взуття до стіни прикладає, цей щось наливає. Цей вивозить те, що він налив у візку, в ящиках. Тому й не вистачає 2 ящиків. А той щось достає відтуди. Так, затвердимо. Somebody played with phosphorus to give the illusion of ghosts or ectoplasm. In reality, they were here to mix a few ingredients and prepare a solution of some sort. Then they took a box hidden inside the casket. And they left through that gate with a small cart. Слідчі дії завершено. Ми розкрили справу. Здається. Дослідження складу. Дослідження складу виявило кілька цікавих зачіпок. На підлозі, стінах і навіть на стелі видно зелені флуоресцентні сліди. На складі є чобіт з зеленою флуоресцентною фарбою на підошві. У приміщенні стоїть фургон зі статуєю, яка вірогідно зображає вершника без голови. На підлозі поряд з фургоном видно вузькі сліди, ймовірно залишені невеликим візком. У фургоні лежить труна зі слідами рідини, що має жахливий лікарний запах. На кришці труни видно флуоресцентні сліди рук, ніби труну відкривали. Всередині видно прямокутні відбитки та щіпки дерева. Усі полиці в шафі заповнені коробками, але одна порожня. Серед різних хімікатів стоїть цікава пляшка без жодного означення або маркувань. Може вони тут як пальний самогон робили, лікар? Ага, нам потрібно доказ це прикріпити. Добре, прикріплюємо. І поглянути, так? Щось нове з'явилося? Чи вийти зі складу і подивитися? Давайте вийдемо. Ну, нам вже доказ потрібно прикріплювати, щоб Q подивитися, так? І що? Можна не з цієї сторони? Ні, він же сюди виїхав. Хтось використовує цей склад для виробництва невідомого напою. Візок цієї особи можна відстежити та дізнатися більше. Візок. О, ось він. І куди далі? Ага. Пляшка. Це загубили з візка? Dr. Tippett's electric pectobrain. Patent medicine of the future. This is a patent medicine. A quick fix at an expensive price that drags the patient slowly into death. Хтось підробні ліки робив. Хтось використовує цей склад для виробництва невідомого напою. Це ми вже вияснили. Можна відкріпити. Феєрична пектомізки доктора Тіппета. Патентована медицина майбутнього. Унікальна формула, яка допомагає при запамороченнях, слабкості, кашлі, зубному болі, болях у легенях, астмі. Від усього. Сила та щастя для всіх пацієнтів за частку вартості інших патентованих ліків. Результат гарантовано. Лише природні інгредієнти. Так, так, так. Це потрібно тепер закріпити. І шукати куди? Віднесли цю пляшку? Вона упала тут, наче десь поруч щось має бути.
Ось це Ні, це не цей візок, але схоже. Може під тентом? З людьми потрібно порозмовляти, так? Тут декілька людей намальовані. Давайте з цим чоловіком. Можна з ним порозмовляти? Можна. Excuse me, sir. May I ask you something? I think I can help you. Так, феєричне пекто мізки доктора Тіпета можна знайти у нетрях. Там напій продають хворим і страдникам. Нетрах. Help me, please. Sorry, sir. I can't help you. Ну, портові нетраха – це якийсь паб? Чи просто на вулиці продають? Це ми тут? А, ні, щось нове там з'явилось у нас. А тут була галочка. Можна знайти у нетрях. Там напій продають хворим і страдникам. Нетрях. А з вами можна порозмовляти? Can I ask you a question? As much as I'd like to help you, I know nothing about this. А той ще жовтенький. Але він не хоче з нами розмовляти. О, а тут ще хтось є. Вибачте. Can you satisfy my curiosity? As much as I'd like to help you, I know nothing about this. Та я навіть нічого не запитала, ти вже не знаєш ні про що. Сер. May I ask you something? No, sir. I never heard of it. Я навіть питання не задала. Зайти сюди не можна, так? На вулиці ж вони продають, десь у будівлі. О, сер. May I ask you something? As much as I'd like to help you, I know nothing about this. Ти диви, ніхто нічого не знає. Ви не лікуєтесь, сер? Could you help me? As much as I'd like to help you, I know nothing about this. Ой, втікає, ти диви, втікає. May I ask for your assistance? I can't help you with this. Ви привода May шукали? I ask for your assistance? I can't help you with this. Я привода знайшов. If we stay out much longer, Та I'm going to need some знаю, supper. голодний. Do you feel ти. like a meat pie? Так, давайте до нетрів туди. The coughing won't go away, and the doctor's too pricey. Are you able to help me? I can't help you with this. Щось якесь. Сер? What are you looking at? You like to watch how a man suffocates himself for food? May I ask for your assistance? Sorry, sir, I can't help you. Can I ask you a question? I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. May I ask for your assistance? I can't tell you because I don't know. Але ж вони жовті. Could you help me? Ой, I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. я на голову встала. May I ask for your assistance? I'm sorry, but I don't know anything. Ось жовті, це ж, типу, можна ж запитувати, чого вони? May I ask you something? It is a shame I can't answer your question.
Ну що там коперсаєшся? Do you know anything about this? Sorry, sir. I can't help you. Is this familiar to you? I wish I could be of help, but I can't. Sorry. Може, ми не той доказ прикріпили? May I ask for your assistance? I can't tell you because I don't know. Help me, please. Sorry, sir. I can't help you. Ні, не це. Can I ask you a question? I think I can help you. О! Зазвичай його можна знайти біля доків. Ну, хоч щось. А тебе? Excuse me, just one question. I can't help you with this. Ага. Ну, хоч щось. А з ліками так можна інших? What are you looking at? You like to watch how a man suffocates himself for food? Кого ще запитати про ці ліки? З кимось діалог повинен бути. Але можна відкріпити, я так розумію. А діалог от залишається. Тільки з ким – не ясно. Так, пішли до доків тоді, раз ніхто не хоче тут з нами розмовляти. Доки. Склади. Доки десь. А де доки? Десь тут? Так, давай десь на початок і вийдемо до доків. The coughing won't go away, and the doctor's too pricey. The coughing won't go away. The doctor's too pricey. Ma Dalton swears she saw ghosts in Warehouse 2. The coppers even went over there. Ну, тут кораблі, значить і доки десь тут. Третій пірс. Де ми третій пірс? Ага, ось тут. Значить і доки тут. На пірсі ж доки. Do you know anything about this? Of course I know. To cut a long story short. Туди ви. Кажуть, що пан Солсбі може оглядати корабель, який вибухнув учора біля третього пірсу. Третій пірс. Москва там вибухнула. А ми біля п'ятого пірсу, так? А де тут позначки? О, третій пірс. І там хто... А ну, що тут? А, це чоловік, я гадала тут щось. May I ask for your assistance? I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. Добре. Ось 3. Це третій пірс. Сюди? О, Москва затонула. Moskva. Sounds like this ship was from the east. My money is on a loose cigarette or a discarded match. One careless throw Бавовна. and boom. Хтось кинув сигарет і бавовну. Не паліть, де попало. Паліть, де не попало. Із цієї серії, так? Так, потрібно вже відкріпити доказ. Так.
Чого тормозиш? І з ким нам порозмовляти? Not in the mood, mate. Shoo! Що? Це ви, Роy Солсбі? Pardon me, sir. I am looking for Roy. Not again. Yes, I'm Roy, but I can't help you find your uncle or whoever you've lost. Now, what makes you think I would inquire about missing people? You are the fourth person to ask this week. Just because I work at the port doesn't mean I keep track of everyone who comes here. Хто ще питав? You say we are not the first to ask you about a disappearance. Do you recall anything about those who came inquiring? I only remember the foreign woman. I didn't catch her name, but those are her posters hanging up everywhere. She has badgered me twice now, but I still don't know nothing. And this woman can be found? No clue. She was talking gibberish. Gibberish. May I ask what you're doing here? This is where the ship sank the other day. I'm trying to work out how we'll remove it. Нащо? Пусть там валяється. Now, where was I? Роздивитися. Багато плям від печатного чорнила. Схамит. Тату. Зріст близько 1,65 м, середнього зросту. Кишеньковий годинник Волта. Новенький, чисте золото. Ого. Відсутній м'язовий тонус. Не надто сильний. Так, зріст близько 1,65 м, кишеньковий годинник Волтон, відсутній м'язовий тонус, багато плям від печатного чорнила. З вигляду англієць близько 1,65 м на зріст середньої статури. Відсутність суттєвого м'язового тонусу свідчить про те, що пан Солсбі не може похвалитися силою. Він не схожий на викрадача Кімігії. На його лівій кисті є слід від печатки. Видно навіть частину напису «Вська мит». Схоже, пан Солсбі працює митником. В його кишені лежить новесенький годинник марки Волтон Хілсайд. Лише корумпований митник може дозволити собі таку дорогу річ. Корупціонер-крадій. Корупціонер. Так, докази. Докази. Що з мишкою? Не можу навести. Зі слов пана Солсбі, якась іноземка кілька разів запитувала його. Can't help you there, mate. Зникнення. What are you on about? Рой. Ага, візитівка. Have you seen this before? My card? Where did you dig that up? At a crime scene near Baker Street involving a young servant's kidnapping, I might add. No. Someone used it without my consent. How else would it end up there? Підкинув золово. Sorry. Doesn't ring a bell. Ну, звісно. I have been told that you hired Dea's son, Girves, right before he vanished. His brother also said you had a metal eye. What do you make of this? Tell that him to stop making things up. Усе? Я не That boat закінчила з тобою. explosion stopped most traffic coming into the port. Guess I'll be without work for a while. Зі слів пана Солсбі, якась іноземка кілька разів запитувала його про зниклого хлопця. Саме вона розклеює по всьому порту оголошення про зникнення. Пан Солсбі не знає нічого про нещодавнє зникнення. У нас тут нема ніякої...
Свідчення, наземка і свідчення на пальці. Так, ще нам не вистачає. Колон за монітом. Ні, візитівка. Нам не вистачає спостереження. Оголошення. Вона не активна. Мало доказів. Тут можна щось прикріпити, може. Де Кімігія? Свідчення Роя? І свідчення хлопчика. Ага, іноземка. І усе, у нас закінчилися варіанти. Так, портрет. І чи портрет Созбі відкріпити? Ні, теж ні. Мало усього у нас ще. Так, нам з цим ніяк не розібратися. Ніхто нічого не знає. Порозмовляти тут ще з ким. Свідчення хлопчика. А з хлопчиком можна порозмовляти. Безхатько теж під питанням. Типу, на мапі ще розслідувати треба. А це що? В портових нетрях міста хтось кликав лікаря. Можливо, Ватсон мог би зарадити. А, це наші основні. А що з Роєм тоді? Вже закінчили. Зелене – це основні, а іншого кольору побічні завдання, так? Давайте порозмовляємо. Тут з хлопцем, напевно, повернутися потрібно, порозмовляти. If we stay out much longer, I'm Де going to все need some їсти? supper. Do you feel like a meat pie? О, давайте з цією пані ще порозмовляємо. Знаєте когось з металевим оком? Га, з'явилось питання, так. Have you ever heard of a man with a metallic eye? I've seen him even. Dirty Summers is the name. A nasty lout, with a silver ball in place of a missing eye. Де він? I shudder to ask, but where does one find a dirty Summers? He likely signed on with a ship. I am not one to spy on others, let alone him. I see. My advice, keep away from him. Так, десь на кораблі. Тут нічого нового. Угу. Десь на кораблі. А це що? Ми ж не тут. Це тут нам потрібно щось розслідувати? А я не можу переміститися. А, нам потрібно вийти звідси. О боже, що це? Так, нам до порту, значить, потрібно. О!
Десь на кораблі. Так. Якщо Саммерс небезпечна людина, якою уникати, вона не знає, де його можна знайти. А тут щось нове. Колон. Ні, нам потрібно щось зелене. Це ж зелене чи блакитне? Свідчення. Ага, його викрав брудний. Викрадач Кімігії. Брудний Сомерс викрав Кімігію. Схоже, Рой Солсбі може бути співучасником. Знову з Роєм порозмовляти? Так, це ми вирішили. Іноземка. Свідчення. І усе, так? Чи викрадач? Не те, так? Замало. А де там Рой цей був? Так, на кораблі. Може з цим порозмовляти? Знову. А, він з ним не можна більше порозмовляти, дивіться. Де там Москва потонула? What are you gawping at? Протистояти? Давайте. Mr. Soulsby, you know more than you're letting on. What makes you say that? Чому я так думаю? Доказати треба, так? Чому я так думаю? Так, в місці викрадення була докова візитівка з написом Рой, так. And how do I fit in all this? Що, ні? Sorry, you lost me there. Та ладно. Mr. Soulsby, you know more than you're letting on. What makes you say that? Візитівка. And how do I fit in all this? Ну твоя ж Sorry, візитка you lost me була. there. Mr. Soulsby, you know more than you're letting on. What makes you say that? Співучасник. A man named Dirty Summers was involved in some recent kidnappings across London. He used your name as a cover for his deeds. What? Really? That doesn't mean I'm involved, though. Щось наступне обрати. Візитівка. Your calling card was found at the crime scene. That's enough to make you a suspect. You cannot be serious. Ще одне. Так, третє. Портрет. Корумпований митник, але... Давайте приймемо. It's true. And that's before mentioning your gold watch. It's brand new and awfully expensive for a customs officer. Clearly you have found yourself another source of income. I'm sure Scotland Yard will be delighted to investigate further. All right, stop. Look, it's not as it seems. I did not partake in the kidnappings. I'm all ears, Mr. Soulsby. Yes, I know Summers. He paid me to turn a blind eye to his business in the warehouse area. Just that. On my word. You did not tell me which warehouse he used? I do not recall. But I used red paint to mark unsupervised warehouses. Ought to be one of them. What else can you say of Summers? He is a regular at the Cursed Mermaid. Goes there with his crew almost every evening. What for? I don't know. I assumed just for a drink. Русалка.
Тут у нас ще зелений залишається. А де русалка? Ось тут. Йдемо в русалку? Знову. О, тут також просто протистояти. Why do I have the feeling that you know more about dirty summers than you're letting on? I have nothing more to add, sir. Колон з амонітом. Ні до чого. Свідчення хлопчика. Портрет особистості. Іноземка. Викрадач Кімігії. Надавити, що викрав чоловік цей. Enough. I have hard evidence that Summers was involved in recent kidnappings across London. I'm not surprised. So what? Але підійшло. А саме часто відпочивав в пабі. Так, повинна знати, якщо він тут часто бував. A customs officer, Roy Soulsby, testified that Summers was a regular here. You must know something about his business. All I know is his drinks order. Так. Третє завжди найважче. Це не варіант. Візитівка. До чого вона тут? Також його опис просто. Гірвеш тут теж взагалі ні до чого. Іноземка. Ну запитує собі. Це її особистий портрет. А тут про вагітність приховається. Давайте надавимо на вагітність, що вона приховує, скажемо всім, що вагітна. Ага. Що ж. Давайте. If the lives of the missing do not concern you, then I would urge you to think about your unborn child. Are you threatening me? А ви як думаєте? Many people are missing, and the main suspect based himself in your establishment. One word to Scotland Yard and your life takes a turn for the worse. Now, spare yourself the trouble and tell me all you know. Okay. Summers hired my private room. I think he used it to recruit people, but I haven't seen him in a few days. He paid me cash, so I paid him no attention. Nor did I touch anything inside. Here's the key, go and do what you will. Just leave me out of it. Нам дали. Знайдено місце для розслідування. Ключі нам дали. Ключ. Це мідний ключ від дверей приватної кімнати в пабі. Швидкарка сказала, що брудний Сомерс доплачував, щоб користуватися кімнатою. А що значить шестерня? Я ще не стикалася з цим. Так, свідчення Роя. А, це ми читали вже. О, що у нас нове з'явилось? Робітничий фартух? Так, ні. А де кімната приватна ця? Там вихід, і тут точно вихід. Сюди, значить? Свідчення Роя Солсбі. $5. That won't go far. 5 шилінгів. Накладна на парусину. Паркер і Вільямс, Манчестер. Накладна номер 012B
Дата 20 вересня 82-го року. Покупець Оскар Сомерс. Вантаж високоякісна парусина, упакована в дерев'яні ящики. Кількість 50 ящиків. Всього 50 фунтів стерлінгів. Якісь знаки, свіжі, подряпини, глибоко Strange symbols. вирізані. I don't recognize them. Дивні символи, невідомі. Так. Це не можна приблизити? Ой. Ну, можна. Оголошення про роботу. Робота полягає в транспортуванні ящиків на складах. Брудний Сомерс наймає чоловіків у приватній кімнаті пабу. Він тут наймає людей. Тричі дії завершено. Тут усе. Робота полягає в транспортуванні, так. Стіл у приватній кімнаті пабу вкритий подряпаними, найсвіжіші вирізані ножем, нагадують дивні символи. Так. Пан Солбі не знає нічого про нещодавні зникнення. Він зізнався, що знайомий з брудним. Це ми читали. Ось скільки у нас усього. А у нас з'явилося ось тут щось. Накладна і свідчення. Нам потрібно замінити де Кімігію, дивні символи, оголошення про роботу. На складі з парусиною, що позначено місце перебування Кімігії. Брудний Сомерс не мав людей для роботи на складі, саме для того, щоб переносити ящики з парусиною. Викрадені досі можуть бути на складі, який має бути позначений червоною фарбою. Ми знаходили цей склад, він був зачинений. На складі з парусиною, що позначено де Кімігія. Ну, Кімігія був такий кремезний чоловіче, судячи по опису, його не найняли. Викрали для перетаскування цих ящиків. Ого, скільки у нас цього. На складі, так, з парусиною. Нам потрібно прикріпити, знайти, що око це. Так, прикріплюємо доказ. Йдемо на склад. У нас тут ще... Ага, у нас тут ще не все. Може, в візок щось? О, свинка. Може, вона заразу якась? Ну, свиня чистоплотна. The coffin won't go away and the doctor's too pricey. Do you know anything about this? I can't help you with this.
Не можна сюди. Where are we? The field hospital? Госпіталь. Ага. Ми знайшли госпіталь. Ліки можуть бути тут, так? The patient has a high temperature and is short of breath. Підробні. Ось вони. The cart from warehouse 2. I can hear the patient suffers with their lungs. Пневмонія. Лікар. Роздивитися. Дитяче обличчя. Дуже молодий. Когось мені нагадує. Я все нічого. О, тут щось. Порошок, що світиться. Фосфор. Ага, це він ліки робив. Ну, не ліки, а підробку. Майже доктор. Рецепт саморобних ліків. Алмаз доктор. Дитяче обличчя, майже доктор, порошок, що світиться. Чоловік здається замолодим для випускника медичного університету, тому навряд справді є доктором. Його руки заплямовані фосфором, неймовірніше, тим самим, що на складі реквізиту. З собою він носить книгу з рецептами саморобних ліків. Він намагається зробити легкі гроші на наївності та відчаї людей. Шарлатан, лікар-самоучка. Та ясно, шарлатан. Обираємо. Good evening, sir. Are you the gentleman who sells that intriguing pecto-brain beverage? Good evening, gentlemen. I'm Dr. Thomas Tippett, and yes, its proud inventor and purveyor. Are you a doctor? You seem remarkably young. I'm self-educated. I help people in need around these parts with my medicine. Helping, as in bringing to the grave? That is unfair, sir. The virtues of my invention are to calm the nerves, to stop coughing due to the endless smog, and to help children to sleep. Has your beverage been tested by your peers or any medical authority? I am a doctor, and it appears that you are playing with people's lives, people who place their trust in you to ease their pain. People need help, and drugs are expensive. My formula helps, and it's inexpensive. The product is dispensed from here only, so dose and usage are controlled. I looked into other patented medicines. They contain harmful or useless substrate, and they're sold in respected shops and pharmacies. Do you realize what you are doing? You are playing with people's health. You are a doctor. Take a look at my product. You won't find mercury, radium, lithium, or any other toxic substances drowned in alcohol and sold freely by so-called health professionals. I can show you how I work. Let me help people. Watson, what do you make of this situation? I'm not sure. Patent medicines can be a scourge, yes, but he is not entirely wrong in practice. Why the haunted warehouse? Well, nobody was using it, and people are afraid of ghosts. It kept them away until today. What I do is not entirely legal, but I do help people. Чого це Ватсон на його сторону став? Не подобається мені лікар-самоучка. Що у нас нового? Чоловік здається замолодим для випускника медичного університету, тому навряд справді є доктором. Його руки заплямовані фосфором, неймовірніше тим самим, що на складі реквізиту. З собою він носить книгу рецептами. Так. І все? Це ми вияснили?
Розгадали тайну? Ні. Склад з приводами. Порозмовляти. З поліцією порозмовляти? Чи з ким? Чи з ним ще раз порозмовляти? I help up to 50 people here every day. It is working. Працює. The coffin won't go Я away and the проти doctor's too pricey. шарлатанів. Де тут поліція була? Де він стояв? Тут чи там? Там, начебто. Свинка втомилася. Поліція. Так. Збрехати. Донести на Томаса. Блін. Я не підтримую шарлатанство. Але Ватсон сказав, що він може бути правий. Constable, I'm afraid we saw some troubling signs, unnatural even, inside the warehouse. Dr. Watson here can confirm it, and he's a specialist. It would be best to stay away for now. Really? I'm 99% sure that ghosts don't exist, gentlemen. I won't report this to my colleagues after my shift. Some of them might be the naive sort who scare easy. Ну що ж, на цьому завершимо цю главу. Чекайте продовження.